надо записывать. Записывайте все сцены подряд. А самое главное, важные ключевые реплики не пропускайте, все записывайте. А вы будьте внимательны. Нет, нет, импровизировать вам точно не придется. А что нам робити тоді? Ну, будьте просто сидеть, пока смотреть. Да, и давайте распределим роли. Вы будете отец, а вы будете батьком. Что? Мене гратиме оця акторка. Що тут смішного? Ні, бо вона припинить сміятися, бо я йду геть. Правда? Не вперше ви тут? Ні, пане. Ви вже тут бували, так? І тоді ви так не повинні ніяку вийти. Дозвольте, я зніму ваш капелюшок. Я сама. Так-так, бачу, ви в траурі. Мені шкода. Повірте, мені дійсно шкода. Годі. Годі, сеньоре, ми не повинні шкодувати. А я не повинна про це думати. Що я так вбрана? Стоп, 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 стоп. Прекрасно, здорово. Правда прелестна ця сцена з шляпками? Але чому ми не продовжуємо? Тут зараз найцікавіше.